танків немає, так? Це чихнарі. Як ти ставишся до ідеї у беху? Ніяк. Галя балована. Повишаємо ставки. Чекаємо тоді танки. Чекаємо, що ППО, бляха-муха, пальне, танки, буратіно. А це, мотла, він нам срався. Наші ракети дорожчі? За це. 20 тисяч постріл, бляха-муха. А це скільки може коштувати? 10 у зборі? Оце. Все зникло. Урали по колу, там була бляха-муха, мотор то була. Урал, так? Так. То що, бляха-муха, блок якийсь там? Оце. Ну це бетер новий. Але все одно. Чуєш? А може це провірка? Може. Проїхали, не стріляють, зараз буде щось іти. Ну блін, вони зараз по-любому дадуть. Що пройшли? Ну, доповідь, так, що ми типу, зайшли у це чики-пуки. І тут зараз може. Дивіться, що, дивіться, що. Блін, основні колони чекаємо з 12-ї до 2-ї години. Угу. Отам от щось. Ну, справа наліво. Так. Так, щоб хорошо, що подивились, все. І роботаємо далі. Кардан замітив йому медаль. І з закруткою на спині. Так, консерву таку велику. Буратіна! Там внимание к бою! Буратіна йде. Хлопці, сокотіться від труби! Прийняв. Буратіна вон десь перед. Я знаю. Чорний кижимо, зліва направо колона, не менше 6 корогу. Чорний прийняв, бачу. Ведемо.